Ранок суботи був незвичайним ранком вихідного дня, адже 1 березня – це день знань. Красиво вбрані, напресовані, причесані та усміхнуті діти поспішали до своїх шкіл. Для когось це перший рік навчань. Для першачків це свято особливе, адже ще ніби і зовсім маленькі, але перший крок у доросле життя зробили. На подвір'ї другої школи було людно – вчителі, школярі, батьки та запрошені гості, які прийшли провести своїх дітей до школи. Гімн, внесення прапору і, звісно, привітання. Цього дня учнів загальноосвітньої школи номер 2 вітав керманич міста. Доброго, чудового, сонячного, прекрасного вам дня. Хочу щиро долучитися до всіх побажань і також від себе особисто привітати педагогічний колектив, учнівський великий колектив, вас, шановні батьки, вас, шановні учасники сьогоднішнього нашого дійства з Днем Знань, з 1 вереснем вас. Адже цей рік сьогодні у нас є особливий навчальний рік, тому що ми сьогодні з вами закладаємо фундамент нової сучасної української школи. І ми багато спільно з управлінням освіти і з адміністраціями шкіл підготували цю нову українську школу для оцих чудових, красивих, маленьких діточок, які стоять перед нами. Ну як це не може пробити сльоза, дивлячись на них, які сьогодні вступили на поріг нового життя, і вони вже стають дорослими. Уявляєте, ми повинні їм закласти такий фундамент, щоб через 12 років оці наші маленькі школярики виросли в потужних, красивих, могутніх, грамотних, ерудованих українців. Не менш зворушливе привітання говорила директор Світлана Шаповал. Але родзинкою свята були, звісно, першачки, які ще міцно тримали маму та тата за руки і несміливо розказували вірші. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки ж можна вже чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок. А я всю ніч крутився, прокидався раз у раз. Думав вже, що запізнився перший раз у перший клас. Я сьогодні перший раз вирушаю в перший клас. Постараюся у ньому кращим бути. Я у всьому. Буде добре, аби навчатись, хоч ця справа нелегка. Тільки шкода нам прощатись з іграшками з дитсадка. Також тут вітали переможців всеукраїнських конкурсів, нагороджували найкращих учнів та педагогів. Перший дзвінок пролунав і у гімназії імені Володимира Мельника. Право продзвонити ним надали онучці Володимира Олександровича Алісі, яка цього року пішла до першого класу, до освітнього закладу, яке носить ім'я її дідуся. Тут вітали всіх вихованців гімназії житом та пшеницею, а також батьки бажали успіхів, благословивши своїх дітей рушниками. Насправді, ця традиція гімназії є дуже символічною, і не можна не сказати про те, що це насправді дуже зворушливо. Як і завжди, після лінійки перший урок – напутні слова від класного керівника і настанови від батьків, які найперші зацікавлені в успішності дітей. А це вже четверта школа на мікрорайоні Яблуневий. Подвір'я наповнене сміхом та посмішками. Дзвінок продзвенів і прапор України винесли. Отож час дітям на урок. Але 1 вересня лише один урок, і він не профільний, а ознайомчий. Тому ми вирішили поцікавитись, які ж предмети найулюбленіші у учнів четвертої школи. Англійська і математика. Фізкультура. Математика. Математика. Ну, я люблю найбільше трудове. Фізкультура і малювання. Фізкультура. У мене читання. Да, у мене і фізкультура і математика. Малювання, англійська і фізкультура. Математика, фізкультура і еврика. Мій найлюбимий урок в школі – це навчаємося разом.
До речі, цього року всі першачки отримали подарунки від Обухівської міської ради. А студія «Бард» приєднується до всіх щирих слів, які звучали на Дні знань. Школярі, ми бажаємо вам упродовж всього року бути усміхнутими, такими ж охайними та зацікавленими. Нехай граніт науки вам підкорюється, а навчання буде цікавим та корисним. Ольга Журавська-Товмач, Володимир Дон, студія «Бард».